ефірі ТРК «Балінформкомпанія». Випуск новин. Дякую, що ви з нами. Як живе Балтщина та сусідні райони в умовах карантину? Про ці та інші події розкажуть наші журналісти. В студії Ольга Ігнатова. Вітаю. Майже безлюдні вулиці, дітей не видно взагалі. Закриті кафе та ресторани, працюють лише продуктові магазини, та й біля тих черги особливої немає. Балта вже декілька днів живе в умовах жорсткого карантину та обмежень, а в п'ятницю запрацювала ще й автоматизована система оповіщення. Надзвичайники та правоохоронці містян попереджають – без зайвої потреби на вулицю не виходити. Всім пам'ятати – за порушення епідрежиму – штраф. І головне – кожен відповідальний за своє життя і оточуючих. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією поширення коронавірусної інфекції. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя. Це дуже добре, що доносять цю інформацію. І що людей на даний час видно дуже добре, що їх нема на вулиці. Вони, ну, будемо говорити, почти город пустий, кому необхідно, приходять, покупають продукти. І бачу, черги таких великих немає. Я рано виходив, то дуже мало було, взагалі нікого не ходило. Зараз чуть більше, але з кожним днем все менше і менше людей. Вийшли з дочки швидко за продуктами в аптеку, тому що треба купити кое-які продукти. І швидко підемо додому, тому що розуміємо всю сложившуюся ситуацію. На території області діє карантин через коронавірус. Уникайте контакту, не виходьте з дому. Помігайте скупчень людей. Дякуємо. Шановні громадяни, служба перетину звертається до вас. Станом на 20 березня в Україні лабораторно підтверджено 26 випадків COVID-19, з них 3 летальних. Географія така – 15 заражених в Чернівецькій області та 3 в столиці. По 2 на Київщині, Житомирщині та Дніпропетровщині. По 1 в Донецькій та Івано-Франківській областях. В Одеському регіоні підтверджених випадків немає. Лише за 3 останні дні, з 18 березня по 20, в Балті було перевірено 265 закладів торгівлі та харчування. 96 отримали витяги та попередження. Закрито – 64. Такі результати роботи моніторингової групи по виконанню рішення місцевої комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Комісія розпочала перевірку із продуктових магазинів. У нас є мило з дезінфектом, у нас всі обрабатуються каси, там, де більша соприкосновенність людей, монетниці, це йде холодильне обладнання, ручки холодильного обладнання, транспортерна лента, товароприйомники. Де все торкаються люди руками, виробляється кожен час. Пускаю по одному чоловіку. У нас завтра поставка, машина наша, і нам привезуть маски, как бы, дополнительно рукавички привезуть, і ці вже средства ХД повинні бути з дозаторами. Заклади громадського харчування про тимчасове припинення роботи знають, проте виконують його не всі. Були закриті місцеві кафе «Фламінго», піцерія «Гараж». Деякі продовжували працювати. На перший раз порушники отримали попередження. Комісія наголосила на наслідках недотримання карантинних заходів – від штрафу до закриття підприємства. Что, мы не имеем права работать так? Или с доставкой? Здесь с доставкой вы имеете право работать, вы не имеете права открытыми быть. Штрафні санкції досить великі, від 17 тисяч гривень і вище. Там суми добігають сотні тисяч гривень. Подільськ теж пішов на карантин. Тільки з 19 березня міська влада почала реагувати на введений Кабміном карантин. Почали закривати торгівельні об'єкти, салони краси, магазини вбрання, ресторани та кафе. Працівники муніципалітету розносять попереджувальні листи. Але далеко не всі дотримуються правил. Вже після вказівок, через декілька хвилин, кафе, що в центрі міста, відчиняють. Нам тільки сьогодні сообщили, що треба закриватися. Чи заходять люди? Ну, заходят, как бы, понимают, что вот человек 2-3, напитки на вынос.
Свою роботу продовжують продуктові магазини та ринки. На полицях всього вистачає. Продавчині зазначають, що багато продуктів є на складах. Працюють і магазини з побутовою технікою. Розповідають, що тільки в режимі онлайн приймають та віддають замовлення. Видає інтернет-закази, а також по надобності клієнта ми продаємо засоби зв'язку. Нагадаю, ще 18 березня в Подільську головний ринок працював за звичайним режимом. Салони краси та заклади громадського харчування працювали теж. Тойота обійняла електричного стовпа. Водій відбувся лише кількома подряпинами, а от село Мирони залишилось без світла через ДТП. 18 березня 48-річний балтянин Володимир Саламаха на шаленій швидкості збив стовп. Вереск гальм машини та потужний удар чули ледь не всі місцеві жителі. Люди кажуть, думали, почався справжній землетрус. Вмить не стало і світла. Водій дивом залишився живим. Сполохані селяни розповідають деталі цієї моторошної дорожньо-транспортної пригоди. Мовляв, водій їхав на шаленій швидкості та ледь не врізався в автівку із людьми, що стояла біля магазину. Хотів різко оминути машину, аби уникнути аварії. Не впорався із керуванням та втрапив в іншу. Його автівка буквально обійняла електричну опору. Від потужного удару стовп тріснув. Не витримали навантаження і дроти електромережі. Я була в магазині, відпускала людину. Просто почула свист, як їхала машина, і потім бах, світ потушився, і все, вийшли вже. От таке. Біля магазину стояла машина із працівниками фортеці, які їхали з сільського кладовища. Вони з машини вийшли, вони були лимонного кольору, тому що вони побачили, що машина йде на них в лоб. А і що він, я не знаю, звичайно, це дасть висновок поліції, але зі слів усіх наших жителів, 120 – це, мабуть, було мало. Місцева жителька Галина Вознюк розповідає, поралась по господарству, аж раптом почула гучний вереск машини. Жінка зазирнула у вікно та побачила аварію на власні очі. Я замітила, що це іномарка, побачила, як врубається вона в стовп, пиль, куча пилі, стовп похилився. Все, я пулею вилетіла, підбігла, я побачила, що це був мужчина в возрасті. Їхала скора, яка вже надавала йому допомогу буквально через минутку. Швидка саме доправляла пацієнта з Кодими до Одеси. Побачивши на своєму шляху ДТП в Миронах, медики одразу почали надавати першу допомогу водію. Тим часом з Балтської центральної районної лікарні вирушила ще одна карета швидкої. Доїхали ми туди доволі швидко, застали хворого без сознання. Показали першу необхідну медичну допомогу, допомогли нам його витягнути з машини служби МЧС, доставили для обстеження в центральну районну лікарню. Медики повідомили, вже в приймальному відділенні балтянин від лікування на відріз відмовився, мовляв, почуває себе добре. На правопорушника складено адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху, стаття 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення прав керування транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року. Як повідомляє Балтський РМ, на місці аварії бригада фахівців того ж дня встановила нову електричну опору. Також відновили і ушкоджені електромережі. Світло в селі Мирони з'явилось вже о 8-й годині вечора. Ольга Ігнатова, Юрій Балагула з Миронів для випуску новин. А вже наступного дня сталося ще одне моторошне ДТП. Четверо скалічених жінок та труп чоловіка на дорозі Балта-Криве озеро. Страшна пригода між селами Бензарі та Немирівське сколихнула всю Балтщину. Водій москвича вилетів із завантажівки на зустрічну смугу та врізався в Хонду, в якій до Балти їхали 4 жінки. В результаті аварії четверо постраждалих. Вони доправлені до центральної районної лікарні. Одна з жінок і досі не прийшла до тями та
знаходиться в комі. Водій москвича загинув на місці. Подробиці дивіться у сюжеті. Да, Сань, стоїй. Це ми ще не Балтянин В'ячеслав Красіков розповідає, саме їхав позаду Хонди. Як все трапилось, бачив на власні очі і досі не може оговтатись. Читайте, от там за 30 метрів там був якраз удар, був, я затормозив. Вискочив москвич ззаді грузовика і одразу в лоб-лоб. І все. Він повинен среагувати, там метрів 10 було. І добре, що подушки постріляли, іначе було б, мабуть, всі трупи були б. В результаті ДТП постраждало четверо осіб і один загинув. Постраждалих каретою швидкої допомоги направили до медичного закладу. Загалом рятували жертв ДТП аж 3 карети швидкої. Лікарка екстренки розповідає, коли приїхали на місце аварії, постало питання, кого із 4 рятувати в першу чергу. Тому, оцінивши стан жінок, визначили одну у найважчому стані. Перелом ніг у жінки і сотрясіння, як при аварії. Втора машина доставила ще дівчинку. І потім поступив визов, та ж машина втора поїхала повторно в село Немировське і доставили ще 2 потерпівших. Копи встановили особу загиблого власника москвича. Це 41-річний балтянин Володимир Тарнавський. Небіжчика доправили до Балтського відділення судово-медичної експертизи. Разом з співробітниками МЧС, які допомагають нам фіксувати місце скоєння злочину, ми перекрили рух на вказаній ділянці дороги до приїзду слідчо-оперативної групи з міста Одеси. Як повідомляє головний лікар Балтської центральної районної лікарні Олександр Бурлака, станом на п'ятницю 2 потерпілих знаходяться в реанімації. У важкому стані. Їх прооперували, зробили переливання крові. Одна з них – непритомна, жінка в комі. Стан ще 2 постраждалих лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Ольга Ігнатова, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. Це були всі новини на сьогодні на телеканалі Балінформкомпанія. З вами була Ольга Ігнатова. Бережіть себе і на все добре. Хай щастить!